Канада прийняла рішення про виділення 5 мільйонів доларів для тренувальної поліцейської місії нової української патрульної поліції. І це є реальна допомога для того, щоб Україна була сильна і безпечна держава. Також в найкоротші терміни ми очікуємо канадійських військових, які будуть проводити тренування Української національної гвардії. Прем'єр-міністр Канади прямує на зустріч Великої Сімки, де буде одним з питань українське питання. Канада є одним з найсильніших союзників України. І від імені уряду України я хочу подякувати канадському уряду, народу Канади і персонально прем'єр-міністра за його чітку і сильну позицію. І за допомогу Україні. Other supports that Canada has been proud to give you. Arts to help train new patrol police. Prime Minister is. Thank you, Prime Minister.